Вітаю, друзі! Хоча відверто вітати нема з чим. І взагалі це відео буде про ганьбу, про сором і про те, як влада в ім'я баблу і власному піару поклала на загиблих героїв України. Але в будь-якому випадку я хочу дійсно привітати всіх тих, хто ігнорував всі попередження та яро підтримував проект Офісу Президента по побудові Національного військового меморіального комплексу, меморіального кладовища в місті, яке не підходить для цього. Я хочу привітати, до речі, всі військові підрозділи, які тоді, коли всі казали, що це не можна робити там, через підтоплення і багато чого, привітати їх за те, що вони по команді з Офісу Президента писали тексти в підтримку ОПЕшного проєкту, хоча, ще раз кажу, їх попереджали про те, що загиблих героїв України будуть ховати у багнюці. Хочу привітати довбограїв з Офісу Президента і Мінвету, які успішно освоїли бюджети на цьому будівництві, а потім на інформаційному захисті цього будівництва разом з підсанкційним Вадимом Єрмолаєвим, якого нещодавно було скоєно замах в Монако. Тому що він теж і його компанія були причетні до побудови цього. Так, людина, на якій накладені були санкції, мала відношення, і СБУ про це офіційно повідомило. Але кого це цікавить, коли бабло понад усе? Ну і, звісно, хочу привітати 267 народних депутатів України з різних фракцій і депутатських груп, які віддали голоси за законопроект, що дав можливість легалізувати порушення закону та не виконувати рішення Верховного суду України, який, до речі, підтвердив резонансне рішення Київського окружного адміністративного суду, що використання земель природно-заповідного фонду для кладовища заборонено законом. Тож, вітаю всіх вас. Ви зробили це разом. І це, до речі, ваша спільна ганьба. Але як же я задовбався постійно попереджати, казати, що буде, а згодом вказувати на те, що я ж казав. А тепер факт. Факт і відео. Після сильної зливи на території Національного військового меморіального кладовища на Київщині, в Мархалівці, розмили дороги, а в зоні поховань утворилися провали і підтопили могили. Про це повідомив Київський екологічно-культурний центр КЕКЦ у Фейсбуці. Більше того, вони виклали відео. Дивіться. Як бачите, воду можна побачити неозброєним оком. І провали, і просадки, і все інше. Але, знову ж кажу, кого це хвилювало в той момент? Хоча про це попереджали гідрологи, екологи, про це попереджали експерти і всі інші. Але ж, ще раз кажу, коли в Офісі Президента зупинялися через те, що хочуть заробити і попіаритись, саме тому ми зараз бачимо оцю ситуацію. І це ганьба. Це ганьба по відношенню до наших героїв, яких попереджали, що поховати в такому місці, це просто неповага. Ну і, до речі, цікаво, як зараз в цій ситуації тому ж самому Мельнику, якого перепоховали з таким яскравим піаром. Хоча, знову ж, коли такі дрібниці хвилювали нашу владу? До речі, Київський екологічно-культурний центр, коли оприлюднив і фото, і це відео з території НВК, за даними організації, повідомив, що після зливи вода розмила наступні дороги, місцями провалився асфальт, а ґрунт зійшов з потоками води. Про пошкодження інфраструктури самого кладовища після негоди КЕКЦ повідомляв і напередодні. При цьому раніше і КЕКЦ, і екологи, і гідрологи, і профільні експерти попереджали, що саме так і буде, тому що там дуже близькі ґрунтові води. І це попередження, що? Правильно, воно було проігноровано, бо коли це Володимир Зеленський своєю шоблою слухав експертів і фахівців. Навіть коли західні розвідки попереджали Зеленського про загрозу повномасштабного вторгнення, то він не слухав їх, а готував країну не до відсічі ворогу, а до травневих шашликів. Згодом організація заявила, що значні провали утворилися безпосередньо в зоні поховань на Національному військовому меморіальному кладовищі. За твердженням КЕКЦ, частину провалів біля могил засипали. І ми це бачимо на відео, робочі або працівники кладовища. До речі, раніше на цьому кладовищі
влада вже переховувала свого пропагандона Петрова від мобілізації. Тож можна констатувати, що скандали і факапи, як корупційні, так і репутаційні, це вже традиційні супутники проєкту Банкової. Але правова оцінка все одне почнеться лише після зміни влади. І тоді суспільство багато чого дізнається. І про те, хто і скільки вкрав на будівництві Національного військового меморіального кладовища. І які ще закони, ким були порушені. До речі, хто ж такий Вова, для якого будують дім в династії. І, до речі, не лише це. А поки що влада буде намагатися чимось перебити цю ганьбу в інформаційному полі, але ганьба ж нікуди не зникне. Хоча вже вимкнули антикриз і у Національному військовому меморіальному кладовищі прокоментували провалля біля могил. Кажуть, йдеться про природне просідання ґрунту. Я навмисно ще раз покажу, що це таке природне просування ґрунту. Ну це ж природно, правильно? Ми ж бачимо. Ну все ж зрозуміло. Природне. Це ж завжди саме так і виглядає природне просування ґрунту, так? Ну, чи ні? Напишіть в коментарях, як ви вважаєте. Просідання ґрунту таке, природно чи не природно? І, до речі, про розмивання могил чи вплив ґрунтових вод не йдеться. Ага, ну так. Природне просідання ґрунту – це цинічна, цинічна відмазка. Всі екологи і гідрологи попереджали, що саме так і буде. І всі попередження були проігноровані. Щоб, відверто, з мене бажання, щоб ті, хто сьогодні це пише, хто це будував, хто знав, що буде, але просто, цинічно і кощунственно поклав на пам'ять загиблих героїв, щоб всіх їх та їх близьких ховали у таких самих умовах. В багнюці, в воді. Чекаємо, коли скажуть, що будинки в династії, до речі, побудували теж внаслідок природних процесів. Якби так виверження сталося і просто побудувалися самі собою. От як до них ставиться після цього? І, до речі, мені дуже цікаво, чи після цього і далі будуть мовчати ветеранські організації. Мова не про ті ветеранські організації, які на утриманні влади, або не про ті, які знаходяться біля Мінвету. Тому що, я розумію, вони будуть мовчати і підтримувати, щоб не відтиснули в бік, бо там черга стоїть, хто хоче притиснутися, притулитися. Хоча мовчати завжди легше, бо так, перспективи більше. Але що я хочу вам всім сказати? Для розуміння. Для тих, хто в Офісі Президента мріє про швидкі вибори з порушенням Конституції і виправдовуванням того, що це надважливо для держави і суспільства, і є запит на це, має подивитися зараз на ганьбу з Національним військовим меморіальним кладовищем, яке зробили, до речі, так само на швидку руку з порушенням законів та мотивуючись особистими інтересами влади, але прикриваючи, що це надважливо для суспільства. Але з виборами буде гірше. І не говоріть потім, що я не попереджав. В будь-якому випадку зараз треба реагувати. І ті, хто порушували закон, повинні розуміти, що закон вони порушили, а ще є совість. Хоча вони і на совість поклали. На жаль. Ну що, слідкуємо далі за всіма подіями. Дякую вам, що ви дивитесь ефіри. Дякую, що ви уважно спостерігаєте. Дякую, що ви не байдужі, реагуєте, коментуєте, поширюєте, підписуєтесь і радите канал своїм друзям і знайомим. Але найголовніше, не забувайте ще підтримувати ЗСУ. Бо єдина сила, яка є справді тою силою, яка гарантує майбутнє України, це Збройні Сили України. Тож, гуртуємося навколо потреб ЗСУ, донатимо на ЗСУ, приєднуємось до ЗСУ, допомагаємо ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Тримаємось. Все буде Україна.